Величезний затор через ями та лід. Вночі на вулиці Прящівській в Мукачеві довелося буксирувати десятки фур. У заторах застрягли 150 вантажівок. Глибокі гострі ями, які на цій ділянці сягають 50 сантиметрів, вкрилися льодом. І дорога перетворилася на екстремальну ковзанку. Видите, що позачого? Наша, видите, така держава, що не ходять нічі спускати на дорогу. А дорога як? Та дорога взагалі ужас. Та вже стільки машин повісилось. За цей час скільки МТС витягували, це страшно просто. Кожної неділі ресори ремонтуємо. Можете собі уявити, які. І знос іде машини, і всього прочого. Ну, яка то дорога? Машинка се поламає. То так, яма. А заплатим дорогу на границі, заплатим. То нормально, не я, і мої колеги всі. Я то не знаю, за що то є так. Цим автошляхом опікується Закарпатська ОДА. Обласні служби мали впродовж останніх днів його розчищати, кажуть в Мукачівській міськраді. Але оскільки цим вони не займалися, аби уникнути колапсу та допомогти водіям, направити техніку довелося місту. Скупчення було близько 150 великогабаритних автомобілів. Дана ділянка дороги знаходиться на обслуговуванні у Закарпатського облавтодору. І протягом тих снігопадів, які ми спостерігали протягом останнього тижня, фактично жодної експлуатації цієї ділянки дороги ми не бачили. Міська влада мусила відреагувати. Було задіяно близько 3 одиниць техніки та 15 людей. Зв'язатися з облавтодором, який виграв тендер на очистку і ремонт цієї дороги, нам не вдалося. Ситуацію пояснили в комунальному підприємстві «Будкомплектторг», який є замовником робіт. Кажуть, облавтодор виграв тендер на 80 мільйонів гривень на експлуатаційне утримання 9 кілометрів дороги не тільки в них, але й у служби автомобільних доріг. Техніки мало, вона застаріла, тому визнають, роботи не виконані. Були неодноразові, неоднократні дзвонки від нас ночі, днем постійно ми тероризували. І не лише ця, то ми замучилися дзвонити. У нас ричагів не так багато для того, щоб їх примусити це зробити, розумієте? Ну, ми не оплачували ще поки нічого. Зараз цим питанням нас задіяні голови райдержадміністрації. Сьогодні мукачівський міський голова звернувся до Кабміну, Держагентства автомобільних доріг, Міністерства інфраструктури та обласних служб з вимогою відремонтувати об'їзні дороги та шляхопровід, які є на балансі ОДА та служби автомобільних доріг у Закарпатській області. Аварійний стан шляхопровода та об'їзної може паралізувати міжнародне сполучення або призвести до техногенної катастрофи, наслідком якої можуть бути матеріальні та фінансові втрати. Йдеться у листі. Наразі на балансі Закарпатської ОДА та служби автодоріг майже 14 кілометрів об'їзних, які пролягають через Мукачево. Зокрема, вулиці Берегівська, Графа фон Шенборна, Прящівська, Сороча. Усі вони потребують негайного ремонту, бо проїзд тут не просто складний, а небезпечний. Артур Іванчо, Антон Сущеня, Сіріус Ньюс.